Вітаю. Олександр, якщо ви не проти, нашу розмову розпочнемо із ситуації, зокрема, під Турецьким. От Deep State підтверджує повідомлення про те, що 206-й батальйон тероборони під Турецьком знаходиться у важкому положенні. А також повідомляється, що воєнно-політичне керівництво має звернути увагу на процес управління 41-ї бригади прикомандированими підрозділами. Інакше наслідком може стати втрата Нью-Йорка та Турецька. Якщо міри не будуть прийняті, то командування 41-ї бригади зітре підрозділи, які прикомандирували, зокрема, мова йде про цей 205-й батальйон. Скажіть, будь ласка, Олександр, з вашої точки зору, чи стоїть, знову ж таки, питання втрати Турецька, чи може бути тоді, знову ж таки, плановий відхід? Як ви там бачите подальший розвиток подій? Ну, перше, треба сказати, що ситуація дійсно ускладнилася, тому що ворог там відкрив ще один напрямок для ведення наступальних дій. Чому вони це зробили? Тому що все ще Росія володіє ініціативою на полі бою, і, на жаль, може вирішувати фактично, де наступний напрямок, ким відкрити з метою наступу. І, власне кажучи, тут треба розуміти, що зараз ворог намагається чим скористатися. Вони зараз не стільки атакують інтенсивно, за інтенсивністю, скільки намагаються розширити фронт і, відповідно, з цим розширенням фронту створити для нас відповідні виклики. Які? Що означає розширення фронту і кілька напрямків, де вони наступають? Розрахунок ворога в тому, що ми не встигаємо насичувати наші оборонні порядки озброєнням, людьми, і десь лінія фронту, ну, відповідно, можна буде знайти їм шпарину, що називається, і спробувати скористатися ситуацією і пройти далі. Тобто такий розрахунок ворога. Саме тому пішов Турець. Саме тому вони пішли через Шуми. Ну, так, Шуми, вони пройшли низини ось ці, дуже складно, понесли втрати. І намагаються просуватися далі. Мета цих всіх дій – не дати українським силам концентруватися в обороні. Як це виглядає на практиці? От, наприклад, ворог атакує на Покровському напрямку, так? Нам відомо, в принципі, і ми можемо допускати, що це, а я думаю, розвідка наша і знає, і розуміє, і дає прогнози, де можуть бути напрямки удару, і з чого очікувати від ворога. От, наприклад, ми прогнозуємо, що Покровський напрямок один із основних. Часів Яр так само, Краматорський. Беремо їх. Що робить у цьому випадку українське командування? Насичує наші оборонні порядки, ворог концентрує зусилля в наступі, ми концентруємо в обороні. Якби в нас було більше сил, ми би говорили про те, що ворог десь концентрується, ми в цей час можемо сконцентруватися і нанести контрудар. Відволікаючи будь-який інший маневр, от як Росія робила, зокрема, на Харківщині нам. Ну, ми б, наприклад, діяли так на лівобережжі Херсонщини чи ще десь. Але поза як нам не вистачає для цього сили ресурсів зараз це організувати, ми вимушені оборонятися. І ми обороняємося просто, але ефективно. Яким чином? Ну, таким чином, що ворог сконцентрувався, ми сконцентрувались, дали відсіч, вони понесли втрати, темп сповільнили і все. Що тоді робить російське командування? Ухвалює рішення, давайте далі промацувати лінію оборони і створювати додаткові зони напруги. Ну давайте, от вони тепер, одним із таких напрямків став Турецьк. Мета ворога, яка при цьому ставиться, вона носить, я думаю, як дуже амбітний характер, так і просто характер там виконання поточних завдань. А дуже амбітний характер – це пробувати звідти взагалі забезпечити рух або в бік часового яру на північ, на північний схід. Для чого? Для того, щоб широким кільцем спробувати замикати на півоточення довкола нашого контингента. Другий, взагалі, амбітний план – це рушити взагалі на Костянтинівку з цього напрямку і ще один напрямок створювати, просуваючись туди. Третій – один із найімовірніших, виходячи із бойового потенціалу ворога, який в нього зараз є, це спробувати брати в мале оточення або на півоточення наше угрупування в районі Кліщіївки. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Тобто, Кліщіївці ми знаємо. Якщо подивитися на мапу, наш контингент знаходиться там, стримує просування ворога, це трошки південніше часового яру, і фактично ворог намагається там зімкнути кільце і витиснути, вирівняти лінію фронту. Для цього може бути потрібен Турець, для того, щоб на цьому напрямку випрямити лінію фронту, і для того, щоб, якщо ми візьмемо, що паралельно ворог рухається і намагається розвинути успіх в районі часового яру, а вони продовжують це робити, це має призвести до того, ну, що там паралельно вони можуть цю ділянку фронту
вирівняти, і для них це буде вважатися зараз істотним успіхом за поточних умов. Ось тому, власне кажучи, почався наступ на Торецьк. Плюс Росія застосувала і тут. Вони б не були, скажімо так, Росії, якби вони не продумували кожен хід, зокрема, з точки зору пропаганди і інформаційно-психологічних операцій. Все-таки елементи психологічної війни вони застосовують постійно. І тут так само сталося. Чому? Вони дуже добре усвідомлювали, що на цьому напрямку не було активних бойових дій дуже давно. Фактично, навіть з початку повномасштабного вторгнення він так менше на цьому напрямку задіювався. Тому вони зробили це, щоб сказати, ой, дивіться, вперше за стільки часу російські війська почали рух сюди, де вони взагалі не наступали. А це означає, що це має створити в уяві і в розумінні багатьох людей, що ситуація погіршується, фронт може посипатися, ворог створює нові джерела напруги, ведення наступальних дій, а це означає, що ситуація для нас погіршується і як наслідок може взагалі закінчитися втратою всієї Донецької області. Ну, приблизно на це розрахунок агресора теж є. Олександр, така ситуація із 206-м батальйоном. Ну, тобто, знову ж таки, про що вона свідчить? Про якісь недоцільні, знову ж таки, завдання? Так? Ну, тобто, про що тут йде мова, з вашої точки зору? Дивіться, для того, щоб точно відповісти на це запитання, треба знати ще і які накази, розпорядження давалися командним складам всім. А це без цього це важко зробити. Тому що, ну як, бійці звинувачують командування в тому, що воно було недбалим і видавало суїцидальні і фантастичні завдання, як вони кажуть, які неможливо виконати. Це проблема. Якщо це дійсно так, це проблема, це треба з'ясовувати на рівні вищестоящого командування і, можливо, правоохоронних органів. Але, тому що це серйозні епізоди і в армії мають розуміти, що, скажімо так, будь-які фактори, вони буде забезпечуватися справедливість, аби бійці бачили, що з одного боку вони мають виконувати накази, якщо це завідомо не злочинні накази. Якщо це завідомо злочинні, як вважають бійці, наприклад, вони мають звернутися до вищестоящого командування і до правоохоронних органів, щоб ті надали правову оцінку, бо тільки вони можуть це з'ясувати. Але і командування має розуміти, що так само накази мають фактично базуватися, починаючи виходячи зі здорового глузду, далі виходячи з обстановки і так далі. І не перебільшувати це. Тому в цій ситуації треба розбиратися. Я не можу в повній мірі дати оцінку, тому що я відверто не знаю, які завдання ставилися командирам. А коментувати лише одну сторону, не почувши протилежну сторону зараз, або не дочекавшись результатів, бодай, службової перевірки і розслідування, яка, я думаю, буде організована, а це було правильно зробити, Генеральним штабом Збройних сил і Міністерством оборони, важко сказати про реальні дії і про те, що відбувалося саме не так. Тому треба почекати дещо часу, я думаю, що ми отримаємо. Ну це як, пам'ятаєте, як з Харківщиною було? Можливо, не зовсім доречне порівняння, але воно є. Коли ми з вами обговорювали, а що ж з планом оборони Харківщини, фортифікації і так далі? І чому так сталося? І от нещодавно військово-цивільна адміністрація ОВА повідомила факт такий, що це інформація для службового користування, її перевіряють правоохоронні органи, вони проводять розслідування. План оборони області. А тоді всі вже, хто тільки хотів, прокоментував, що це було неправильно на Харківщині, що неправильно оборонялись, неправильно діяли і так далі. А хто з цих людей, в мене запитання, бачив, хоч хто з них бачив реальний план оборони Харківської області, де мали бути рубежі, що було не так і так далі. Оце, власне, питання. І кожен такий випадок, який виникає, його потрібно ретельно перевіряти і розслідувати. І що найголовніше, контактувати і комунікувати з бійцями, які про це говорять публічно, для того, аби вони бачили, що це звернення не порожнече, чи там апеляція до публіки, тому що немає інших заходів, а щоб бачили, що можуть вживатися реальні дії. Олександре, попрошу вас прокоментувати, скажімо так, вояж Орбана. Приїздив він до Києва, зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, говорив про зупинку вогню, так, і, за словами Орбана, президент сумнівається, зокрема, в такій, ну, якби, скажімо,
так, ініціативі, так, я говорю про те, що Путін не можна довіряти. Так, тепер ЗМІ пишуть про те, що Орбан їде до Москви і там зустрічатиметься із Путін. Глава Євроради Шарон Мішель сказав, що Орбана ніхто власне від ЄС не уповноважував. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, яка мета тоді, що може за цим всім стояти і чого домагається Віктор Орбан? Ну, справа в тому, що треба сказати, що Орбан прагне стати посередником, як мені здається, у врегулюванні російсько-української війни. Ну, він прагне. Я відверто скажу, не можу ще до кінця відповісти, чи він ним уже став точно. Але те, що він прагне ним стати, це факт. Навіть оцей ролик, який продемонстрував Орбан в соцмережах себе, як вони їдуть через прикордонні пункти, як вони їхали на автомобілях, колонами, він підписав «Visit for Peace». Тобто він підписав про те, що він їде говорити про мир. І для нього це, вочевидь, важливо. Саме ця мета візиту. Саме продемонструвати, що він пробує домовитися і принести мир. Тому я думаю, що все те, що зараз відбувається, свідчить про те, що Орбан прагне стати посередником. І дуже цікавий момент, до речі. Чому це все нас має, скажімо так, дещо радувати більше, ніж засмучувати? Я поясню, чому. Тому що послідовність дій. Дивіться, важливо було, хто задасть рамку, ритм і тон в цьому перемовному процесі. Виходить, що з ініціативи українського президента, який проводив спільно швейцарською стороною глобальний саміт миру, а потім говорив про те, що який мир є справедливим для України, виходячи із норм міжнародного права. Потім він були численні інтерв'ю, і тут Володимир Зеленський, Philadelphia Inquirer, каже, ми готові розглядати до цього цю ідею, озвучив міністр закордонних справ Кулеба, а це каже президент, ми готові розглядати варіант такий, як був з зерновою угодою з Туреччиною, тобто за наявності посередників. І саме такий формат обрати перемовин з Росією. І тут їде Орбан. Тепер далі послідовність дій, зверніть увагу. Приїздить угорський прем'єр і серед іншого каже, що потрібно забезпечити режим припинення вогню. Перед перемовинами це має бути хороший жест і знак. Український президент мовчить. Він не відповідає йому на прес-конференції. Проходить час, Зеленський дає інтерв'ю Bloomberg і каже, ні, ми сумніваємося, ми не віримо, для нас це, значить, неприйнятно. Хоча після цього Орбан дає інтерв'ю швейцарському виданню, і він теж каже, що я запропонував, але український президент сказав про те, що це зараз неприйнятно, він сумнівається, і він додав, до речі, Орбан, що в нього є для цього підстави. Тобто в Україні є підстави, тому що скільки разів Росія порушувала ці режими припинення вогню, і, звичайно, тут немає довіри. Путін цей час мовчить. Путін висловився тільки після того, як сказали Орбан і Зеленський. Вочевидь, вони розуміли, десь російська сторона, виходячи з того, що Сіяр, то міністр закордонних справ, був на зв'язку, був на дроті із Лавровим їхнім, вони якісь моменти проговорювали. І те, що не знаю, зараз ось ця поїздка Орбана до Москви, побачимо результати. Але це свідчення і захід на те, що він хоче бути посередником. І він думає, що йому це вдасться. А тому що, направду, давайте подивимося, а хто ще проявив ініціативу стати посередником? Навіть турецький президент Ердоган, так, не дуже то впевнено. Китай взагалі почав мовчати щодо цього. Це дивна, до речі, річ, тому що Китай став набагато менше висловлюватися. От що подивитися, Шанхайська організація співробітництва в Казахстані, там же був Сі Цзіньпін. Нічого такого, щоб, ну, скажімо так, що стосується України, він не сказав. Як вони це називають, там в Китаї українська криза. Хоча це насправді російська агресія. Ну, тобто, тому Орбан, я думаю, хоче спробувати стати посередником. Чи вдасться йому, це точно покаже час, але з точки зору, скажімо так, все одно, з точки зору того, щоб почати якийсь етап початковий, Орбан може виконати завдання оформлення якоїсь загальної рамки, розуміння ситуації, що має відбутися, як і коли.
і дійти, і він має почути згоду на це України і Росії. Далі уже по змістовному наповненню, по обговоренню, я думаю, що зрештою включення більш серйозних гравців у цю справу, воно виглядає неминуче. Тобто Захід, як би там не було, буде включатися. Так само. Але для нас дуже важливо, що все йде тут з подачі української сторони. Хоча, знову ж таки, про будь-які умови, яке буде змістовне наповнення, що сторони внесуть і так далі, говорити поки що передчасно. Олександр, але ж після цього виходить Путін все одно. Він говорить про те, що Російська Федерація не припинятиме вогонь, тому що начебто не впевнений Путін в тому, що Україна зробить те саме. А також Путін говорить про те, що посередники його не влаштовують, так, цей формат. І крім того, він говорить, що в основу перемовного процесу, він знову ж таки згадує Стамбульські домовленості і каже, от вони на столі, тоді Україна і Україну їх влаштовували. От що говорить далі Путін. Тобто позиція України така, ми почули так президента Зеленського після зустрічі з Орбаном. Путін сказав ось це. А ви кажете про те, що може далі бути це зрушення. А як? Дивіться. Ну, по-перше, в чому ситуація? Значить, Путін вислухав, що скаже Зеленський, почекав. І коли Зеленський сказав, що не буде перемир'я, він теж вийшов, каже, ну не будеш перемир'я. Ну що він мав сказати? Тобто, але ж не він сказав, що не буде. Тобто, не він сказав, що сумнівається, він уже відповідав, він рефлексував. Наступний момент. На тлі ультиматума Путіна, який він висловлював напередодні глобального саміту миру щодо Херсону і Запоріжжя, згадка про Стамбульські домовленості звучить як капітуляція. Ну, тому що це абсолютно протилежні полюси. Тому що Путін ще нещодавно пропонував його не те, що пропонував, він вимагав на цей ультиматум. В такій агресивній манері і казав про те, що Запоріжжя і Херсон мають війти повноцінно в склад Росії. Всі території в межах адміністративних меж і кордонів областей. Так, власне кажучи, ну, от вам, будь ласка. А тут він говорить про Стамбульські домовленості, які нічого подібного не передбачали. Принаймні з тих драфтів, які опубліковані в «Нью-Йорк Таймс» і інших західних медіа були. Фактично це звучить уже як відкат позиції назад. А що відбувається, виникає запитання. Де ж розуміння цієї ситуації? Отже, а що до чого? Дивіться, тоді що виходить? Якщо Путін так готовий розглядати, то в мене виникає запитання. Йому важливіший, значить, український нейтралітет, ніж, як вони це називають, територіальне завоювання? Теж не зрозуміло. Тому що, його може змусити відмовити зараз від території? Потужні сильні удари, які вони відчують на фронті, в економіці і так далі. Ну, але їх ще потрібно нанести так само. Але з іншого боку, я розумію, що певний поспіх Росії і активізація, в тому числі, і те, що Орбан поїде до Москви, це ж не просто так, це не значить, що це... Вони хочуть щось обговорювати, щось є. Що свідчить про те, що Путін виглядає невпевненим з точки зору досягнення усіх результатів, зокрема викладених в ультиматумі. Олександр, але ж погодитись із тим, що останнім часом дуже багато ми чуємо заяв від представників офіційної влади, від президента Володимира Зеленського про завершення війни, про завершення війни саме цього року. І ось остання, зокрема, заява, де Володимир Олександрович, якби він не виключив участь Путіна у другому саміті миру. Тобто, як ви вважаєте, ну, тобто, все йде до того, якщо все йде до того, що обговорюється завершення війни і завершення саме цього року, ну, тобто, це мається на увазі тоді дипломатичний шлях, а дипломатичний шлях означає тоді і компроміси з української сторони. Справа в тому, що, я думаю, важливо уловити момент певний, і я думаю, що його десь зловили, коли стало зрозуміло, що Путін поспішає, що Росія починає поспішати з точки зору досягнення хоча б перемир'я, хоча б припинення вогню. Чому? Тому що, я думаю, що для них є непередбачуваними результати президентських виборів США. Непередбачувані в сенсі для того, що в кінцевому розрахунку їм це принесе. Бо я думаю, що в Росії вважають Трампа точно непередбачуваним і не розраховують на те, що він на 100% там змусить Україну
піти на поступки Росії. Тобто тут же теж може і змусити, а може і ні. А ми теж, до речі, не знаємо поки що. Він і для нас не передбачений. Але Путін його боїться більше, виходить. Ну, я так розумію, поки що принаймні. Але для них не передбачувані і демократи. По-перше, якщо продовжує гонку президент Байден і перемагає на виборах, в нього він розв'язує собі руки. Якщо він ще приводить демократичний сенат, відповідно, на проміжних виборах і так далі, він отримує можливість призначати всіх, кого там, значить, забажає свою адміністрацію, або перепризначати і так далі. І він може продовжувати курс на підтримку України, щонайменше. А це значить не припиняти боротьбу, а це значить, що Україна не залишається наодинці. А це означає, що Україна буде продовжувати підтримку, отримувати підтримку. Ось що це значить. Вони теж це десь розуміють і рефлексують. І теми стали частіше, тому що Росія поспішає, як мені видається, до цих виборів. Чи поспішаємо ми? Можливо, не виключено, але ж ми уловили ось цей нерв, та, от російський, що вони так само, Путін, от, він би був зацікавлений. А щодо шляху? Звичайно, що якщо ми говоримо про будь-який перемовний шлях, він пишеться на полі бою. Від того, яка буде наша позиція, наскільки її підтримують партнери, від того і залежить змусити Росію піти з певних рубежів, з певних наших територій, які вони окупують, натиснути і так далі. Ось на полі бою зараз пишуться, відповідно, ці умови, наша сильна переговорна позиція, так звана. І тільки тоді можна сказати, якою вона буде, наскільки вона буде підкріплена нашими можливостями, нашими збройними силами безпосередньо в бою. Олександре, коли ми розглядаємо різні сценарії, давайте ще проговоримо ще один момент. От, зокрема, нещодавно Дмитро Гордон із посиланням на власні джерела, він сказав про те, що Росія передала свій мирний план Сполученим Штатам Америки, так, і цей план возив до США міністр внутрішніх справ Колокольцев. Що він передбачає? Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Російська Федерація передає Україні Запорізьку АЕС та контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. І Україна також має закріпити в Конституції позаблоковий статус. Ну, якби це ось такі основні положення, коли ми говоримо про територіальні, так, зокрема, моменти. Як ви вважаєте, знову ж таки, Колокольцев був такий в Сполучених Штатах Америки, якщо... Що він там був, то був вже, напевно, тоді не просто так. Ну, тобто, чи є якесь підґрунтя ось тому, що говорить, про що заявив, власне, Гордон? Я не знаю, відверто вам скажу. У мене немає інформації з моїх джерел про зміст саме плану. Тому я не можу нічого з цього коментувати і наскільки це відповідає дійсності. І там дуже багато пунктів, які... Ну, скажімо так, на які свідчать про готовність Росії йти на серйозні поступки. Розумієте? Тобто так? Вже не 5 областей, а вже про 2, ну, про 3, мається на увазі. Ну, так, і передача під контроль, тобто фактично відмова від окупованих територій на півдні, які вони зараз окупують, за виключенням Криму. І там негативне... Це все ж таки те, що вони продовжують окупувати наші... А Крим – економічна зона як? Ну, я щось в це не вірю, що Путін піде на це. Створити, передати Крим під контроль, як економічну зону під контролем двох держав, це, ну, скажімо, тоді Путіну вже дуже погано зараз, тоді його вже дуже притиснуло. Ну, на нього тиснуть обставини, це так. Ми з вами вже проговорили, і я пояснив, чому видно, що вони дещо поспішають. Але ж не настільки ще, щоб вже виходити із такими умовами, як мені здається. От, власне кажучи, тому треба дочекатися. Всі ось ці сценарії, всі ось ці плани, які є, слухайте, їх може бути дуже багато, їх може бути там поки не обговорені, поки вони не прокомуніковані, поки немає певних позицій, тут говорити важко. Тобто має бути щось зафіксовано. Це поки що пропозиції. А дуже важко взагалі сказати, чи вони є насправді, і які вони. І взагалі треба розуміти, що є туман війни, знаєте, такий вислів, і є туман мирних перемог. Бо за цим туманом, знаєте, що може відбуватися, дуже багато всього пишуть, говорять, ЗМІ будуть писати, посилаючись на свої джерела і так далі.
Тому я думаю, що ще просто дещо зарано говорити про остаточні вимоги. Побачимо, що заявить Орбан після візиту в Москву. Ось це буде цікаво. Тобто, що він скаже? Не те, що там Путін скаже, а що скаже Орбан. Тому що він неодмінно після того, як він поїде в Москву, він дасть інтерв'ю. Він після візиту в Київ дав інтерв'ю, він дасть після візиту в Москву. Отам ми почуємо щось. Поки мовчить Китай, вона взагалі єдиний, хто зараз щось може сказати, і хтось там, президент України задав тон, все. Ми рухаємось відповідно. А решта по перемовинах, хто щось може говорити, що думають сторони, це Орбан. Нехай поки говорить він. Можливо, він поділиться інформацією з Дмитром Гордоном якомусь. Я не знаю, можливо, інші журналісти. Можливо, не отримають певні інсайди, і ми дізнаємося. Але це буде від Орбан. Олександре, і про внутрішні наші, скажімо так, виклики. От ЗМІ публікують інформацію про те, що відставка Дениса Шмигаля, якби, можливо, навіть і неминуче. І якщо його можуть звільнити, то можуть звільнити до початку осені. І НВ писало так із посиланням на власні джерела, мовляв, президент від нього втомився. І замість нього, зокрема, розглядається кандидатура Свириденко, а також Чернишова. Але от, зокрема, якщо говорити про Чернишова, то кажуть, що в офісі президента до нього багато запитань. Як ви вважаєте, можливо, про що говорять ваші джерела, так? Отримання інформації. От що, як ви бачите, знову ж таки, чи є питання до Шмигаля, і чи дійсно може постати питання про його звільнення? Є. Можу сказати, що є. Питання інше? Я не зовсім поки що, по-перше, скажу, що питання є, вони стосуються ряду причин, таких, які там висувають по будівництву, там, в тому числі, і по захисних спорудах, і не тільки, і по інших об'єктах є певні питання, які виникають, такі професійні, з того, що я чую. І тут уже питання відповідальності уряду і відповіді на це. А другий момент, що стосується наступного, що стосується взагалі юридичної формулювання. Я не дуже розумію, тому що в нас гарантується неперервність уряду і неперервність влади. Уряд не може піти у відставку, він має виконувати обов'язки. Хіба що якесь формулювання, коли прем'єр-міністр піде сам, напише заяву, і тоді, в принципі, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра стане віце-прем'єр-міністр. Щось таке. Тому що юридично поки що я не розумію, як це може бути, власне кажучи, реалізовано. Тут є певні питання. Тому дочекаємося ще й роз'яснень на це. Бо ці питання вони є. Тому що, в принципі, чи може піти, йде прем'єр-міністр, що означає похід прем'єр-міністра, тягне за собою відставку всього кабінету міністрів. Так говорить наша Конституція. Якщо ж не перепризначається уряд, то тоді уряд продовжує виконувати обов'язки в статусі виконуючих обов'язків. Але не може статися так, що в нас не буде, може бути так, що в нас може не бути міністра, і в нас, на жаль, є хибна практика, на превеликий жаль, коли в нас довго можуть бути ВО-міністри, ТВО-міністри, це теж неправильно. Тобто це тимчасовий захід. 2 тижні, місяць і так далі, а далі вже має бути людина або затверджена на посаду, або хтось інший призначений. Тобто це ж теж має так відбуватися. Тому поки що не ясні ось ці юридичні моменти до кінця, але те, що ця інформація, вона не безпідставна, це факт. Олександре, і 3 бліц-запитання для вас підготувала на завершення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, чи може світ зробити так, аби Росія перестала бути по нашій енергетиці? Світ зробив би, якби не ядерна зброя російська, але світ може зробити дійсно набагато більше для того, щоб посилити нас так, з одного боку, щоб ми відбивали атаки максимально, і друге, щоб ми мали можливості більше наносити ударів по їх військових об'єктах. Передані F-16 можуть бути знищені, як тільки прибудуть, чи ні? Ні. Тому що цілий ряд заходів розроблявся і розробляється для того, щоб унеможливити це. Ризики завжди є, тому що це війна. Треба розуміти, ми не можемо гарантувати на 100%, що якесь вид озброєння не може бути знищене.
але вживаються всі заходи для того, щоб вони точно не були знищені, як тільки прибудуть. І ми про ці заходи дізнаємося, вони будуть застосовані паралельно із тим, коли ми отримаємо літаки. Найбільша помилка Володимира Зеленського за час повномасштабного вторгнення та найбільший здобуток? Найбільший здобуток в тому, що він дійсно не побоявся і очолив спротив українського народу. І виборює для нас дійсно майбутнє, тобто мир справедливий, як я вважаю, і мир, який дає шанс на розвиток нашій країні. Тобто він в цьому сенсі він зробив надзвичайно багато. І в тому, щоб продовжувати боротьбу, і в тому, щоб дійти до таких умов на мирних перемовинах в майбутньому, які б точно включали українські інтереси. В цьому є велика заслуга, і в цьому, як би там не було, не треба розраховувати, що за це всі йому подякують, на жаль. Зараз я маю на увазі. Це може статися з роками. Черчилль теж програв вибори після Другої світової війни. Це теж треба розуміти. Ми не єдині. У нас все може бути так само. Але він багато зробив для того, щоб Україна боролася. І як би там хто не говорив, які б меми не писав, але те, що він не поїхав, не втік, очолив опір і працює, об'єднав величезну міжнародну коаліцію спільно з президентом Байденом на підтримку України. Україна отримує Петріоти, F-16 і інші види озброєння, про що взагалі колись не йшлось, це велике досягнення, я вважаю. Що стосується помилок, я скажу так, що головне не допустити зараз зупинки руху вперед нашої. От помилкою буде, якщо дати стагнації, пробратися стагнації. Тобто, знаєте чому? Якщо рутина переможе драйв президента Зеленського. От він все ж таки за темпераментом, що він намагається тягнути, бути лідером. Але якщо його рутина почне затягувати, і якщо його почне от затягувати в це болото, яке буде неодмінно, ви знаєте, воно ж його висушив, воно в іншому місці. Тут пішли дощі, знову ж таки воно з'являється. Тому треба висушувати ці болота і не давати їм себе затягнути. Ось ця рутина і ці проблеми, вони можуть знову ж таки стати помилкою того, що нас зупинить в нашому подальшому розвитку. Олександре, щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді.